7-річна Анна грається з собакою Діною. Тетяна каже, купила її доньці, оскільки дівчинка любить тварин і хоч якось може відволіктись від негативних думок. Батько дівчинки, чоловік Тетяни, Вадим Гузаков, наразі перебуває в російському полоні. Донька дуже сильно переживала за нього, були сльози. Він дуже снився її, вона казала, мама, папу я бачила, він десь там в лісі, ми там не можемо з ним зустрітися, там вовк на нього напав. Такі от сни були. Були такі моменти до того, як я розповіла, я купляла ігрушки і казала, що це тобі папа передав, папа там якось знайшов людину, яка змогла тобі передати. Жінка каже, Вадим боронив Україну в Маріуполі, поблизу заводу Ілліча. Згадує останню розмову з чоловіком 12 квітня 2022 року. Сказав, що я не знаю, що воно буде, ми до останнього, будь ласка, бережи себе і дитину. У нього дрожав уже голос, і це я його почула другий раз таким. Перший раз, коли донька родилась, у нього були емоції сльоз, а це були емоції, він був просто ніякий. Каже, тоді просила Вадима про одне – зберегти своє життя. Далі жодних відомостей. Через 5 місяців прийшло підтвердження від Центру комплектування та Національного інформаційного бюро про те, що чоловік в полоні. Уже другий рік я нічого не знаю, зовсім нічого. Як він, що він. Це просто Бог так поміг, що відео. Що на відео от у мене убедилися, що він в полоні, що він живий. Я дуже сильно переживаю, щоб мати дочекала свого сина, тому що вона дуже дуже хвора. Стояв до останнього патрона. Ніколи не жалувався, що в них не було їди, що в них не було зброї, якою можна було захищатися, що в них не було води. Спасіть, будь ласка, наших дітей. Все ж віримо в те, що наша влада щось зробить і вони будуть вдома, тому що це вже слово «чекайте», це просто немає віри в те, що говорять, що скоро. Каже, на емоціях були навіть думки поїхати до Росії, аби відшукати чоловіка. Хотіли поїхати, щоб йому надати допомогу, там може розрішили там покушати одежду, таке щось, щоб хоч якось йому допомогти. Але потім вже ж прийняли рішення, що ні, що цього робити ми не будемо. Говорить, вражена сміливістю і оптимізмом Вадима. Сподівається знову обійняти коханого. У нього була, як сказати, така мрія повести її перший клас. Дуже він хотів в цей момент бути разом з нею. Я також думала, щоб не віддавати її в школу в 6 років. У мене було таке, що він от-от скоро вернеться. Але так як таке зараз час, таке все відбувається, то я прийняла рішення, що я її віддам в школу. І вже папа прийде, і вона вже буде йому писати і буде показувати і свої успіхи. Я дуже сильно люблю папу. Хочу, щоб папу скоріше домой вернули. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.